І, звичайно, є плюси, є мінуси. Ми бачимо, на жаль, що зростання кількості злочинів і їхня розкриваємість, статистика жахлива, і це треба визнати, і це показує, на жаль, всі проблеми, які там є. Але що насправді сталося? Дійсно, дуже багато людей пішли працювати новими патрульними з абсолютно щирими намірами, і вони дуже стараються. Більшість з них, вони намагаються відповідати тому, що вони задекларували, хоча бувають, звичайно, і проблеми. Але, по суті, оце зогниле абсолютно тіло, корумповане тіло МВС прикрилося ними, як певною такою вітриною, за якою далі можна зберегти всю корупційну систему, яка була раніше. Тому що, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що в МВС корупція основна, вона була не на рівні патрульно-постової служби. Вона була на інших трошки щаблях і на інших трошки питаннях. Кришування наркотиків, там, всі ці, там, ті ж самі кришування, там, алкоголь контрафактний, та безліч питань, абсолютно. Знову ж таки, хабарництво все це і так далі. Якщо ми говоримо про цю всю систему, ця вся система лишилася. І зараз, якщо ми говоримо про атестацію, то ситуація класична в атестації така. Так, туди могли запустити, ну, людей, активістів, які мали дійсно там принципову позицію. Але завжди вони були в меншості. І зараз дуже багато вже активістів, які туди пішли, якраз із Майдану, багато атошників, які туди пішли в ці комісії, вони зараз від це виходять масово. Кажуть, ми втратили сенс в цьому, ми не бачимо сенс. Тому що у тих є більшість... А який був сенс проводити взагалі ту переатестацію, якщо спочатку не була підвищена заробітна платня? Це вже інше питання. Але суть полягає в тому, що сьогодні атестація уже фактично провалена, тому що величезна кількість суперодіозних людей цю атестацію пройшли. Вона вже не має ніякого сенсу.